Забите фанерою вікно показує мешканець багатоповерхівки Григорій Лавришин. Чоловік каже, вибуховою хвилею під час атаки Росії пошкодило його квартиру. Порізаний склом диван викинули, пластикове вікно господар встановлюватиме сам. Винести все звідси. От все було розбито, засипано. Вирвало вікно, гарнізи, все вирвало. Я все повимивав, повиносив. У пошкодженій ударом багатоповерхівці відновили електропостачання, подали воду та тепло. Станом на 11-ту годину сьогодні немає газопостачання з п'ятниці, каже мешканка будинку Людмила Музика. Жінка пригадує момент атаки, коли отримала поранення. Я стояла на балконі, ран до черепа. Стекло побилося і аж до черепа пробило мені. То мені в больниці прив'язали мене і сказали, що все буде добре. Газопостачання відновлять після того, як перевірять вентиляційні канали у квартирах, розповідає начальниця вентиляційної дільниці Тетяна Овчинікова. Зараз працівники дільниці перевіряють тягу вентиляції. У нас є прилад, який називається тесто 405, тобто термоанемометр. Треба перевірити вентиляційні канали в кожній квартирі. Отак. От. Ми надаємо акти для Хмельницьгазу, тільки по цих актах вони запускають газ. В суботу були об'яви, ми перевіряли. 50% мешканців були відсутні. Комунальники роблять заміри вибитих шибок на балконі квартири Антоніни Обертінської. 96 на 45. Жінка каже, у вікнах квартири встановили шибки у день атаки. Тут, і бачите, все повилітало, і на кухні повідлітали стекла. Ну, тут я спала, коло телевізора, то добре, що я втекла в коридор. 220 людей звернулися із заявами до міської ради про пошкодження житла внаслідок атаки Росії, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Матеріали, зокрема скло для дерев'яних вікон, дають мешканцям безкоштовно. Ріжуть його згідно замірів у дворі будинку. Наразі вже видали 400 квадратів скла, видали 900 квадратів поліетиленової плівки. Також сьогодні продовжували обстеження приватних будинків. Там переважно була проблема з покрівлями. Я думаю, сьогодні до кінця дня видадуть людям покрівельні матеріали. Якщо там був шифер старий, видадуть новий шифер. Викликав рятувальників, аби зняли раму вікна на 8-му поверсі, розповідає мешканець будинку Олександр. Там висить рама з побитим склом. Не дай Бог впаде, то комусь голову відрубає. Через пошкодження ударною хвилею не працює амбулаторія сімейної медицини. Тут задекларовано 9 тисяч населення. Про це телефоном розповіла директорка комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. За її словами, сьогодні склали акти пошкоджень та прибрали приміщення. Людей направляють в інші амбулаторії. Молодша медсестра Ірина Древель розповідає, які лікарі приймали тут. Дитячі педіатри, сімейні лікарі, гінеколог був кол-центр. Директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук розповідає, до ліквідації наслідків російської атаки долучилися міжнародні організації. Людям, зокрема, надавали ОСБ плити та плівку. Долучилися благодійний фонд Ракада, вони надавали безпосередньо на місці будівельні матеріали. До надання допомоги долучаються такі організації, як Актет і Норвезька рада у справах біженців. Це буде надаватися фінансова допомога у розмірі 10 800 гривень кожному члену родини, які постраждали. Нагадаю, 22 березня Росія атакувала Хмельницьку громаду. Внаслідок цього, за словами міського голови Олександра Семчишина, загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.